Суд перенесли на невизначений строк. Засідання у справі про розкрадання бюджетних коштів під час ремонту нового мосту не відбулося. Хоча обидва обвинувачених – заступник міського голови Михайло Лисенко та директор фірми-підрядника «Мастбуд» Сергій Розбей з'явилися до Красногвардійського суду Дніпра. Секретарка пояснила, розгляд справи відміняється через відрядження одного із трьох суддів зі складу колегії. До того ж, двоє адвокатів підсудних наразі перебувають у Києві та попросили перенести засідання. З тих самих причин не змогли визначитися із наступною датою розгляду справи.